Модульне поселення на місяці, стіни з якого з місячного пилу надруковані на 3D-принтері. Студенти Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу перемогли на міжнародному космічному хакатоні. Їхнім завданням було за короткий термін запропонувати нове практичне вирішення сучасних викликів, пов'язаних із космічними технологіями. Це було складно, але доволі цікаво. Це все відбувалося в 3 раунди. Тобто ми мали щодня по декілька годин на те, щоб зробити якийсь певний об'єм роботи. У нас були інженери, геологи, власне, я була архітектор. Тобто максимально різні спеціальності, і ми спільно змогли дійти такого консенсусу, що ми робили, власне, житло. Наша концепція полягала в тому, що це були модулі, які були для різних потреб, які можна взаємозамінювати, які можна трошки змінювати. Відтак, команда студентів запропонувала зробити проєкцію смарт-поселення на місяці. Наша ідея була проєктувати ці модульні будиночки, саме розробляти їх з місячного пилу. І в нас була ідея збирати його і далі переробляти, а також робити друк саме за технологію 3D-принтера. Тобто цей пил, в принципі, був основним матеріалом для модульних будиночків. Тому що, по суті, це єдиний матеріал, який може бути там в космосі і який можна буде нам легко дістати. Тут ви можете бачити концепт 3D-модель нашого місячного поселення. Тут є декілька модулів, 2 великих і 3 маленьких, і зверху розташовані сонячні панелі. Це зовсім не значить, що наше місячне поселення буде виглядати саме так. Це лише концепт. У нас розташування наших модулів може мінятися. Також студент університету Ігор Ніколенко здобув перемогу на престижній міжнародній космічній конференції. Він представив модель робота-маніпулятора, призначеного для роботи на міжнародній космічній станції. Він буде допомагати космонавтам і переставляти різні об'єкти, деталі на міжнародній космічній станції. А при тренуванні персоналу, то космонавти в майбутнє зможуть навчитися користуватися робототехнічними комплексами, оскільки він доволі легко програмується і доволі легкий у використанні за рахунок того, що в нього конструкція доволі ремонтопридатна, доволі проста в керуванні. Студенти вірять, у космосі майбутнє, і відтак ці розробки можуть зробити внесок у розвиток космічної галузі. Вікторія Богдан, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.